37-й псалом. Кажется, что это псалом наркоман. Да? Господи, не в ярости Твоей обличай меня, и не во гневе Твоем наказывай меня. Ибо стрелы Твои вонзились в меня, и рука Твоя тяготеет на мне. Что это за стрелы? Сатана поразил меня. Стрелы Твои, хіба що буває без воли Божої? Ничего. И добре лихе від Бога. Стрели твої вонзились в мене, п'ють дух мій, каже Йо, да? Нема сили в мене протистояти духом плоті. Пробитий чоловік гріхом. Так чи ні? Ібо стрели твої вонзилися в мене, і рука твоя тяготеє на мені. Нет цілого місця в плоті моїй від гніву твоєго. Нет міра в костях моїх від гріхов моїх. Ламає, трощить мене, да? Ибо беззаконие мои превысили голову мою, как ну, тяжелое бремя тяготели на мне. Кто? Мои беззакония, мои грехи, мои неправды, все мои підступи, брехня, все, скільки людей, дури, все, и все, и люди разочаровались, и люди сетуют, люди недовольны, ропщут, и Бог все бачит, и что? И ворог работает. Все больше обложили меня. Смердят, гноятся раны мои от безумия моего. Скільки язв на теле, да? Люди страдают там. Язв, як не на теле, то на душі язва, да? Депресія. Я согбен и совсем поник. Весь день сету я хожу. Согбен, ходить, то. Плечи, чи голова в плечи вдавив и ходить там. И все шукає, щоби найти, чи що. Якісь рубля, може, чи гривню. Жизнь поправить, может, что-то найду. Я согбен и совсем паник. Весь день сетую хожу. И все время сетую на людей, на жизнь, на Бога, на всех. Ибо чресла мои полны воспалениями. Припоясав чресла ума истины, а тут чресла мои полны воспалениями. Мысли мене мучат, голова болит, да? Чресла мои полны воспалениями, и нет целого места в плоти моей. Плоть страдает, душа страдает. Я изнемог и сокрушен чрезмерно, кричу терзание сердца моего. Боже, что ты не чуешь меня? Люди, поможите. Никто не хочет ничего. Господи, пред Тобою все желания мои. И воздыхание мое не сокрыто от Тебя. Какие желания? Выбраться. Выбраться из своего положения. Сердце мое трепещет. Оставила меня сила моя. Нема силы. И свет очей моих, и того нет у меня. Друзья мои и искренне отступили от язвы моей. И ближние мои стоят вдали. Никто. Батьки відмовилися всі. И ближние, и друзья, и никому я не потребный. Все, одиночка, пропадаешь. Ищущие же ну, души моей ставят сети. Милиция ловит постоянно, сети расставляет, то там, да. И желающие мне зла говорят о погибели моей. Треба его, с ним треба кончать уже, потому что все, уже решили. А погибели мои и замышляют всякий день козни. А я, как глухой, не слышу, большой зроблю. И как немой, который не открывает уст своих. И стал я, как человек, который не слышит и не имеет в устах своих ответа. Ибо на тебя, Господи, уповаю я. Слухайте, тут дальше 16 верша. Дивіться, тут если взять беззаконник, да, до цього місця, а там дальше за Христа говориться. Христос був іскушен во всьому, кроме гріха. Він понимає, він був в цьому положенні, понимаєте чи ні? Що Христос був в цьому положенні. Він не був наркоманом, він не був п'яницею, він не був блудником, але він пережив то, що ми переживаємо за свої гріхи і беззаконня. Він безгрішний пострадав за нас грішних. Чуєте? І може нам, він може нам співчувати. Ви вірите, що він нам може поспівчувати чи ні?
Але ми тоді не звертаємося, нащо ми Богу, правда? Та є посередник між Богом і людьми, це Христос Господь, який був в тілі плоті, страдав за наші гріхи і беззаконня. І тут так написано, а тут далі читати вже, за Христа говориться далі. «Я стал я как человек, который не слышит и не имеет в устах своих ответа. Ибо на Тебя, Господи, уповаю я. Ты услышишь, Господи, Боже мой. И я сказал, да не восторжествуют надо мной враги мои, когда колеблется нога моя, они величаются надо мною. Я близок к падению, и скорбь моя всегда предо мною. Беззаконие мое я сознаю, сокрушаясь о грехе моем. А враги мои живут и укрепляются, и умножают и умножается ненавидящие меня без вину, и воздающие мне злом за добро, враждуют против меня за то, что я следую добру. Не оставь меня, Господи, Боже мой, не удаляйся от меня, поспеши на помощь мне, Господи, Спаситель мой». Тобто Христос молився до Бога, да, «Боже, нащо ти мене оставив?» Тобто він пережив ці моменти такі важкі, він пережив Христос. І з ним на хресті висіли хто? Два розбійника. Каже, як злодієм причон. Христос був причон, як убійця, був розп'ятий на хресті з розбійників. Самою страшною смертю на той час. Вона була відмінена, але коли Христа треба було казнити, перед тим її знову прийняли. Таку казнь. І після Христа знову її відмінили. «Не оставь меня, Господи, Боже мой, не удаляйся от меня, поспеши на помощь мне, Господи, Спаситель мой». Тридцать восьмая глава, с восьмого верша. «И ныне чего ожидать мне, Господи, надежда моя на Тебя? От всех беззаконий моих избавь меня, не предавай меня на поругание безумному. Я стал нем, не открываю уст моих, потому что ты соделал это. Отклони от меня удары твои, я исчезаю от поражающей руки твоей. Если ты обличениями будешь наказывать человека за преступление, то рассыплется, как от моли краса его, так суетен всякий человек. Услышь, Господи, молитву мою, внемли воплю моему, не будь безмолвен к слезам моим, ибо странник я у тебя и пришлец, как и все отцы мои. Отступи от меня, чтобы я немного подкрепил, чтобы я мог подкрепиться, прежде нежели отойду, и не будет меня в страну тьмы и мрака, где там Иова 10 глава, так само говорится. Иова 10 глава. Двадцатый верш. «Немало ли дни мои, остав отступи от меня, чтобы я немного ободрился, прежде нежели отойду и уже не возвращусь в страну тьмы и сени смертной». В страну мрака, каков есть мрак, тени смерти, где нет устройства, где темно, как самая тьма. Все. И что в твоем положении, что в твоем, что в любом положении, мы приближались к воротам смерти. Что это за ворота? Это ад преисподний. Да? И каже, я иду туда. Но спасим, кто спаситель? Христос. Спасай меня, Господи, потому что я иду, погибну, пропаду. Не мовчу, не жду, что прийдуть, меня будут рятувати. Взываю, кричу до Господа, молюся. Рятуй, Господи, поможи мені. Так виберися, иначе не виберися. Якщо толку, як овечка попала в яму и мовчить, то там и останется. Но має бекати, правда, бекати до Господа, то почує. Як пастух шукає овечку? Якщо вона бекати, він ходить, шукає її. Якщо вона не бекати, де її шукати? Він попробуй, знайди її. Чи темряві. Треба звали Господу і що? Почув і порятував. Десята глава, четвертий вірш.
Разве у тебя плотские очи, и ты смотришь, как смотрит человек? Знак вопроса. Хіба Господь так дивиться, як людина? Правда? Ні. Бог є любов. А в чому вона доказана нам, його любов? В тому, що він віддав сина свого за нас. І в тому Бог доказав любов. А в чому ти нам докажеш любов? Я в жертву сина свого віддав за вас. Я не взяв когось вас тут на землі в жертву. Я іскушав Авраама, да. Я казав, віддай сина, да, він готовий був. Ну, я сказав, не треба, я свого дам. І саме на Голгофі він його приносив в жертву. Ісаака. Авраам. І на Голгофі Бог віддав свого сина в жертву. Каже, Бог осмотрить собі агнця для жертви. Я випробував тебе, я не вимагаю з тебе, я своє віддам. То Бог доказав до нас любов, грішних людей. Треба повірити Богу. Але сатана, та ні, та що ти там? Та що ти слухай, та йому больно не було, та ще що-небудь. Він постійно накручує, так він приходить. Я не спасенна. А що ти не спасенна? Тут би сказав. Ну мені така думка прийшла, що я не спасенна. Ну то ж йди в пекло, так ти не спасенна. Віруюча прийняла хрещення, вона не спасена. Хто тобі сказав? Бог сказав. Ну, я не знаю. Слухайте, ну а хто знає? Хто тобі сказав, що ти не спасена? Покажи мені Слові Божому, ти покаялася, ти Бога переживала не раз все, і тут трошки зустрілася тьма, і ти вже не спасена. Чого ти не спасена? Ну, такі думки прийшли. Звідки вони прийшли? З плоті прийшли? Я не знаю. Господи, помили. Каже, де віра ваша, маловіри? Ви що, не вірите, що Бог сказав і Бог робить? Бог каже, я бодрствую над словом своїм, щоб воно скоро виконалося. Може, не так, як я хочу, по щучому желанню, по моєму хотінню, да? Але воно збудеться чи ні? Ну, якщо Бог сказав, то збудеться. Ну, в мене нема сили дочекатися, да? Ну, то просив, щоб Господь укріпив. Я не можу, каже, я все можу, коли Господь укріпить, ні? Я все можу, Господи, укріпи мене. І просиш там, ти бачиш, я знімагаю, укріпи мене, укріпи. Може, ти бачиш, я бачу, і що? Ну, то що ти нічого не робиш? А що тебе говорить? Укріпи мене. І що, укріпи? Ну, да, укріпи. Я коли це поняв, я коли це спрактикував, я бачу, воно діє, слухай. Чого воно діє? Ви не знаєте? Чому? Тому що так написано. Ви розумієте, що Бог не обманює, Бог говорить і робить. А чого воно не діє? Бо що ми не робимо так, як він каже. Оце проблема. І не так різко, як ми різко буваємо собі. Рішили вже, так? Що якщо, Господи, до 2 години не прийдеш, то є, мене тут не знайдеш більше. Він каже, а що ти такий, що ти мені будеш ставити время, коли тебе прийти? Я знаю, коли прийти. Ти покликав, добре, чекай. То вже 2 часа пройшло, що? В 3 прийде, в 9 прийде. Він так рішив собі прийти в 9 вечора. Та то пізно за мене. Я на 9 не розраховував, тоді в 12 прийде. Нічого собі, то взагалі вже все. А? Ще не все. Ще в тебе є живо, ще ти там собі хто чи щось. Ще рано до тебе йти. Прийдемо, коли треба. І ми часто по своїй гордості, цій дьявольській природі своїй, да, плоскій, ми Господу ще условия будемо ставити, ні? Чи я там з бомжом говорю, і він каже, розказуємо за спасіння, каже, а що мені буде? Я говорю, пекло буде, якщо не покаєшся, от і все, що тобі буде. Що тобі буде, тобі? Пляшку купити, ти вже підеш за Богом, правда? Дочі мені похмеліться, щоб бути нормально, будемо з Богом. Що мені буде? Пекло буде тобі. Собі уявити не можеш навіть, що тобі буде. Коли ти чуєш Слово Боже, ти його відкидаєш, то ти взагалі уявити не можеш, що тобі буде, чоловіче. Гордость. Да? А що мені буде? В смітнику сидить, риється, а що мені буде?
їжа буде нормальна, одежа буде, да? Кров над головою, дасть Бог, все, життя наладиться, мир буде, спокій буде, надія буде на вічне життя. Що мені буде? Свобода. А так буде пекло, да і все, суд. І получиш, що заробив. А до суда ще помучився там по кредитку, крепко гонорований, що мені буде. Бог спасає і хоче спасти всіх. Але він на якихось умовах таких своїх це робить, правда? Через дух говорить до людини, через совість її, да? Говорить, думки посилає певні. І в них треба розбиратися, откуда це? Це від Бога. А це откуда? А це від мене, це від сатани. Каже, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не те, що Боже, а те, що людське. Все, все та на все. Що їсти, що пити, що одітися, да? І що це? Женитися, заміж вийти. І що це таке? Відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не те, що Боже, а те, що людське. При чому тут сатана? Всі люди так живуть. Божі люди так не живуть. Божі люди живуть по-божому. Каже, діти Божі, діти диявола пізнаються так. Про що мислимо? Чи що шукаємо, то й буде мати. Що шукаєте? Живете по плоті, помрете. Духом перемагаєте діла плоті, згідно Слова Божого, жить будете. А можна ще якось спастись? Ні. Лукаве серце і крайні спорщення. Господь як спасає. Будь щирим. Не лукав, не дури себе і других. Довіряй Слову Божому і роби так, як написано. Спасися ти і дім твій. У нас два чоловіки, так? Да? Два чоловіки у нас. Два. Один народжений по Богу, духовний чоловік, це дух людини, а другий плотський чоловік, який був проданий сатані, але Христос нас викупив, ми не під владою гріха, ми під благодаттю, і кажеш, поступайте по духу і не будете сповняти. Діл плоті. А якщо не будете жити по духу, то будете сповняти діла плоті. А якщо будете сповняти діла плоті, то помрете духом і з Господом зв'язок втратите. І знову вами буде керувати хто? Ворог душ людських. І знову обманув, запутав мене, обікрав. Надію забрав, віри не стало, спокою нема, миру нема, страдає плоть моя. Знов. Чого? Ну, бо я не слухав дух, я не слухав Слово Боже. Я, ну, хотів, хочеться відпочити, хочеться розслабитися трохи. Трошки хочеться, втомився, ну що, біжу трошки там, ну, закурю хоча б, вже легше буде, правда. Може вип'ю, бо так тяжко, піду вип'ю. Може піду ще раз колюся, да. Ну просто тяжко, тяжко. Так тяжко, що вже не можна було витерпіти. А коли, якщо не всім серцем віруємо, то, звісно, вернеться до цього всього. Чому ми вертаємося до цього? В чому причина? В кому причина? Чого ви знов в такому положенні оказалися? Гординя, плоть. Ми проіграли, тому що це ми проіграли. Сатана обманув нас знов. Люди винуваті, ще щось. Це просто спокуси, якісь випробування прийшли, ми не встояли в тому, да і все. Все так печально, соблазнилися. Ну і куди ми йдемо? Ну і що толку, що вони там такі-сякі, а куди ти йдеш? Господь кожного, кожен стане на суд Божий, дасть звіт в тому, що він робив хтось перед Христом, що робив в тілі живучи, як поступав. Дадуть відповідь. Господь спитає за твої душі, за все спитає. Але каже, старайтесь так жити, так поступати, щоб вам що? Не бути осудженим. А що, можна бути не осудженим? Так. Да. Блажені милостиві, вони будуть помилувані. Не суди, а милуй людей. І сам будеш помилуван. Четвер,
4 верша. Премудр сердцем и могущ силою, кто восставал против него и оставался в покое. Он передвигает горы и не узнают их. Он превращает их в гневе своем, сдвигает землю с места ее, и столбы ее дрожат. Скажет солнцу, и не взойдет, и на звезды налагает печать. Он один распростирает небеса и ходит по высотам моря. Сотворил Ас, Кисиль, и Хима, и тайники юга, делает великое и неследимое, и чудное без числа. Вот он пройдет предо мною, и не увижу его, пронесется, и не замечу его. Возьмет, и кто возбранит ему? Кто скажет ему, что ты делаешь? Бог не отвратит гнева своего пред ним, падут поборники гордыни. Тем более могут ли отвечать ему и приисковать себе слова пред ним? Хотя бы я и прав был, не буду отвечать, а буду умолять судью моего. Если бы я воззвал, и он ответил мне, я не поверил бы, что голос мой услышал тот, кто вихре разит меня и умножает безвинно мои раны, не дает мне перевести духа, но пресыщает меня горестями. Если действовать силой, то он могущественен. Если судом, кто сведет меня с ним? Если я буду оправдываться, то мои же уста обвинят меня. Если я не винен, то он признает меня виновным. Не винен я, не хочу знать души моей, презираю жизнь мою, все одно. Поэтому я сказал, что он губит и непорочного, и виновного. Если этого поражает он бичом вдруг, то пытки невинных посмеивается. Земля отдана в руки нечестивых, лица судей ее он закрывает. Если не он, то кто же? Дни мои быстрее гонца бегут, не видят добра, несутся, как легкие ладьи, как орел стремится на добычу. Если сказать мне, забуду я жалобы мои, отложу мрачный вид свой и ободрюсь, то трепещу всех страданий моих, зная, что ты не объявишь меня невинным. Если же я виновен, то для чего напрасно томлюсь? Хотя бы я омылся снежной водой и совершенно очистил руки мои, то и тогда ты погрузишь меня в грязь, и возношаются мною одежды мои. Ибо он не человек, как я, чтобы я мог отвечать ему и идти вместе с ним на суд. Нет между нами посредника, который положил бы руку свою на обоих нас. Да отстранит он от меня жест свой, и страх его да не ужасает меня, и тогда я буду говорить, и не убоюсь его, ибо я не таков сам себе. Тобто Господь и укаже, что нема посредника, да? А у нас есть посредник? Да. И мы можем приходить посредством него в святое святых, до самого Бога, да? Чи до Господа Иисуса Христа, який сидить у десної Бога. Опротивила душе моей жизнь моя, предамся печали моей, буду говорить в горести души моей. Скажу Богу, не обвиняй меня, объяви мне, за что ты со мной борешься. Хорошо ли для тебя, что ты угнетаешь, что презираешь дело рук твоих, а на свет нечестивых посылаешь свет? Разве у тебя плоские очи, ты смотришь, как смотрит человек? Разве дни твои, как дни человека, или лета твои, как дни мужа? Что ты ищешь порока во мне и допытываешься греха во мне? Хотя знаешь, что я не беззаконник и что некому избавить меня от руки твоей. Твои руки трудились надо мною и образовали всего меня кругом, и ты губишь меня. Вспомни, что ты как глину обделал меня и в прах обращаешь меня. Не ты ли вылил меня, как молоко? И как творог сгустил меня, кожей и плотью одел меня, костями и жилами скрепил меня, жизнь и милость даровал мне, и попечение твое хранило дух мой. Но и то скрывал ты в сердце своем, зная, что это было у тебя,
что если я согрешу, ты заметишь и не оставишь греха моего без наказания. Если я виновен, горе мне. Если и прав, то не осмелюсь поднять головы моей. Я пресыщен унижением, взгляни на бедствие мое. Оно увеличивается, ты гонишься со мной, как лев, и снова нападаешь на меня, и чудным являешься во мне. Выводишь новых свидетелей твоих против меня, усиливаешь гнев твой на меня, и беды одни за другими ополчаются против меня. И зачем ты вывел меня из чрева? Пусть бы я умер, когда еще ничей глаз не видел меня. Пусть бы я, как не бывший из чрева, принесен был во гроб. Немало ли дни мои, остав отступи от меня, чтобы я немного ободрился, прежде нежели отойду и уже не возвращусь в страны тьмы и сени смертной, в страну мрака, какой весь мрак тени смертной, где нет устройства, где темно, как сама тьма. Слова Иова, да?